Я з Хмельниччини, звати мене Гена. Я тільки вийшов на позицію для огляду, для моніторингу. І зразу вистріли. Працювали їхні снайпер. Це доля секунди. Врятував бронежилет. У мене на бронежилеті, на ному, рожки йдуть отакого в два цикла, два ряда. Зараз заміна йде бронежилета. А попав в СВД-шний магазин, і в магазині були заряджені набої бронебійно з запалів. І вони спрацювали як активна броня. Куля пробила пластину і застряла в кевларовому захисті. У нас комбат наполягає на цьому, щоб в будь-якому випадку носилася броня. В будь-якому випадку. Рівняйся на зеленого, носи бронежилет. Більше казати не треба нічого.